здається, не дуже багато залишилось, але все одно так безпечніше, оскільки в повітрі часто літають російські дрони, і коли засікають рух, одразу починають відпрацьовувати. Наслідки від того, коли нас горіли крадами, це нам повезло, що вони буквально промахнулись на 1.50 метрів. У нас позиція ось ось зразу, типу, за воровом, а вони попали сюди. Тільки чуєш вихід, зразу прильот. Тобто дистанції дуже маленькі? Так, ну, буває 700 метрів, ось 600. Це буквально в кінці поля, якщо зараз вийти все на дорогу, то кінець поля видно, типу, вони там зразу за бугром стоять. Ну, типу, заїжджають, потім відпрацюють пару раз, вертаються назад. Автомобільна група, там, так, на автомобілі. Ну, буквально тиждень тому, це ж їхня вертушка працювала теж по наших СПшках. З вертушки просто там були, посадку поділили просто на дві частини. Оці брьовна я поки збирав, був тричі обстріл. І тобі треба відходити далеко від бліндажу, від окопу, щоб їх нормально знайти, потім поки ти відріжеш, і виходить довгий час без укриття, тому це доволі небезпечно. Тут місце буквально для мене, для моїх речей і все. Як копається, легко, важко? Ні, копається дуже важко. Тут видно отакий шматочок, тут десь іде землі. А потім тут же починається мікс глини і землі. І, ну, якщо земля ще копається нормально, то глина йде дуже важко. Бо ти не копаєш, ти просто так, як кіркою, лопаткою працюєш. Відбиваєш її буквально, бо вона не копається. Три дні назад була спроба наступу на сусідній ділянці. Світло-шумове шоу було, звісно, тут дуже знатне. Наші там працювала і тяжка артилерія, і взагалі все, що могло стріляти, стріляло. А це піхота наступала їхня? Так, піхота в підтримку артилерії. От, вони намагалися пройти там на сусідній ділянці, і виходить, що наша артилерія просто накрила то все, всі їхні спроби. Що скажеш про опонентів? Зараз в них там мобілізація, багато нових людей прийшло. Судячи з характеру обстрілів, куди вони стріляють, вони нікуди не можуть попасти взагалі. Ті снаряди летять хто зна куди. Ну, факт, те, що тут було, коли ми приїхали, те, що розповідали нам наші попередники, що якби місця всі пристреляні. От. Коли ми почали, коли почалася мобілізація, то, ну, бачите наші позиції тут, і там воно поле, то фактично це місячний ландшафт, воронки, всі справи, а у нас тут нічого. Тут у нас у них або перельот іде, або недоліт. Єдине, що в них виходить, яким чином нас обстрілювати, це касетними снарядами. Ух ти, блядь! Ух ти! Це вже над нами, це вже по окопі. Коротше, б'ють по нам просто капець, уже десь, певно, з півгодини чи годину, ні. То перельот, то недольот, а тут уже, коротше, по нам. Прям по бліндажу попало. Уже по бліндажу попало, бо посипалась земля на голову. Пережили ми обстріл, все нормально. Коротше, тут возле бліндажа от розрив, це від касети, і он біля самого входу. Ящик з банками. Розірвало насколком банку всередині. Вон входне отверстие банку з фасолею. Там он посекло, короче, осколками все. Як ви тут харчуєтесь, розкажи? Що я харчуюся? Супаї, от собі, каву робимо. Я так розумію, тут взагалі розводити багаття не можна? Ні, розводити багаття не можна, тут дуже велике демаскування. Типа дрон, якщо пролетить, він зразу побачить якийсь вогонь. І зразу почнеться прильот всередині, якщо навіть фонарика включаємо, чи що, то треба, як мінімум, закрити чимось окоп, вхід, типу, щоб не було видно. Зараз вже добряче похолодало, без багаття, без вогню, як тут гріється? Так, гріється теплі речі. Теплі речі, а коли зараз холодніше, просто частіше ходимо, але на менше годин. В окопі собі вже можемо, там є якісь спеціальні окопні свічки, і ми собі ті окопні свічки розпалюємо.
от так само, типу, грію воду, теж стараюся якось, щоб побільше вогонь зробити на воду, щоб нагріло трошки. Я вибіжу. Заходи туди. Заходимо, хлопці. Туди. Зараз спустилися в окоп. Почули, що над позиціями завис безпілотник. Десь, мабуть, за секунд 10 одразу був вибух. Не дуже потужний калібр. Схоже було щось на вог, на скид, як це зазвичай роблять, коли кріплять боєприпас до безпілотника, і він його скидає.